Наступний раз, брат, архітектура на ОП будуватимуть Україну, так? Добре, наступний раз, брат, відкрити нам Європу вікно, так? Власне, спускайтеся. Наступний раз, брат, сильніші разом. Спускайтеся, дякую. І, будь ласка, зробіть місце, якщо ви можете присісти, щоб всі могли бачити чудові роботи наших студентів. Наступний раз, брат, за імпічмент нашій владі, так? Будь ласка, коли називаєте нас брат, піднімайте його вище, щоб всі бачили, про що говоримо. А ті студенти, яких ви вже обрали, якщо ви можете присісти вниз, дівчата, будь ласка, щоб не загрожувати місце інших.